Будь-якого озброєння завжди потрібно більше. Всім все понятно. Не було ще жодної війни, коли вистачало повністю усіх ресурсів. Тому не буде моменту, коли ми скажемо, у нас все є і більше нічого не потрібно. Наприклад, FPV-дрони стали частковою заміною дефіцитних артилерійських снарядів. Скільки підрозділів необхідно дронів в сьогоднішніх умовах, сказати складно. Тільки, скажімо, в 3-й штурмовій бригаді на Авдіївському напрямку вилітало по 130 FPV-дронів на одну добу. Нічні FPV-дрони окремо. Дуже ефективна історія. За перші два дні використання нічних ударних БПЛА підрозділи 3-ї штурмової мали понад 10 одиниць підбитої ворожої техніки. Але дрони – це розхідний матеріал, якого для хорошого результату потрібно мати дуже багато. В сучасних реаліях однієї лише західної допомоги, особливо зважаючи на її несистемність, нам не вистачить. Тому потрібно дуже швидко нарощувати власні виробництва. При тому в усіх напрямках ВПК. Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння. F-16 стають ще ближче. Маємо перший в Україні авіаційний тренажер американського винищувача, наданий Чехією. Його основний модуль уже тестують фахівці на базі однієї з бригад тактичної авіації. Далі буде змонтовано гідравліку, кабіну, аби пілот максимально відчув реалістичність тренувального польоту. Це не симулятор, це повноцінний авіаційний тренажер з реальною кабіною літака F-16 від компанії VR-Ginner. Льотчик чітко може відчути, де органи керування, які знаходяться, що він бачить в польоті, де які сигнали проходять. Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння. Зараз ми маємо ракети класу повітря-повітря. АМРАМ-120. І зараз ми будемо намагатися використати пошук цілі, захоплення цієї цілі і пуски зазначених ракет. До цього у нас були віртуальні симулятори даних типів літаків, які зараз засвоюють українські пілоти. Один із тренажерів уже є, як ви бачите, в одній із бригад. І я надіюсь, з подальшим нарощуванням наших спроможностей і потреб, такі тренажери будуть в кожній авіаційній бригаді. Окремо хочу подякувати департаменту Міністерства оборони Чеської Республіки, департаменту прем'єр-міністра за те, що ми маємо цей тренажер. Я очень рад, что помогаю, и мы очень рады помогаем. Но мы думаем, что в следующем время получите F-16, а это первая штука этого симулятора, на котором 24 часов может учиться ваш пилотчик, как воевать в небе. При відпрацюванні певних сценаріїв даний тренажер повністю реалізує процес навчання, що стосується застосування авіаційних засобів враження. Як класу повітря-повітря, як класу повітря-поверхня, також авіаційних бомб. З повним циклом відпрацювання операцій льотчиком в кабіні при застосуванні даних типів. Зараз ми працюємо над сценаріями, які дозволять тренувати льотчикам виконувати навчання боротьби з різними типами БПЛА противника. Вже зовсім скоро від наших пілотів ми почуємо, може він це робити чи ні, в реальних боях проти БПЛА. Перспективи в отриманні наступних партій тренажерів дуже високі. Ми над цим працюємо постійно. Для цього ми працюємо з людьми, які до нас приїжджають. Наші партнери, які навчають нас, навчають наш персонал, інженерно-технічний склад. Тому ми тільки розвиваємося і тільки як можна швидше рухаємося вперед. Наші спеціалісти зі Білі в Україні вже навчили ваших спеціалістів перших 5, що вони будуть зараз спеціалістами на цей симулятор. Ці спеціалісти вже зараз будуть інструктурувати на F-16. Я зараз передаю сертифікат, ну вже ви будете працювати самі. Я дякую Чеській Республіці і всім, хто допомагає Україні зміцнювати авіаційну компоненту. Звісно, що окрім самих F-16, нам треба створювати потужну навчально-матеріальну базу. Закликаю наших союзників долучитися до цієї ініціативи. Разом до перемоги!
Пентагон заблокував для російської армії доступ до Старлінків. Повідомив про це помічник міністра із питань космічної політики Джон Пламп в інтерв'ю виданню Bloomberg. США співпрацювали з компанією SpaceX Ілона Маска, з урядом України. Вдалося припинити несанкціоноване використання терміналів росіянами. Пламп додав, що Російська Федерація продовжить намагатись використовувати Старлінки для супутникового інтернету, але в Пентагоні є рішення, як цьому запобігти. І Пламп відмовився, правда, коментувати, як саме буде відбуватись це відключення. Але запевнив про успішну співпрацю зі SpaceX, навіть попри деякі коментарі Ілона Маска. 5 країн Євросоюзу посилять нагляд за дотриманням санкцій проти Російської Федерації. Угоду щодо посилення моніторингу обмежень підписали у Вільнюсі. Про її підписання повідомила митниця Фінляндії. До договору також приєднались Естонія, Литва, Латвія, Польща. Це посилить та уніфікує контроль ЄС за дотриманням візових вимог щодо Росії. Знімали провокаційні стріми про українських військовослужбовців. Служба безпеки України затримала 5 блогерів на Київщині. Окрім фейкової інформації про Збройні Сили, під час онлайн-трансляції вони ще й поширювали геолокації військових об'єктів і маршрути переміщення захисників. Один із затриманих виявився водієм столичного таксі, який адміністрував цілу мережу анонімних телеграм-каналів. На їхніх сторінках він розганяв кремлівські наративи щодо мобілізації в Україні і поширював інформацію про місце перебування посадових військоматів. Ще двоє зловмисників зливали місця дислокації українських захисників у спеціалізовані групи, частину яких координували з російської території. Ще один горе-блогер у соцмережах закликав зірвати мобілізацію через силовий опір представникам ТЦК. Усім фігурантам оголошена підозра. Загрожує їм до 8 років ув'язнення. Служба безпеки України викрила на Київщині ще 5 блогерів, які здійснювали інформаційно-підривну діяльність на користь РФ. Зокрема, працювали на зрив мобілізації в Україні. Вони знімали провокативні стріми, писали фейкові публікації про військовослужбовців ЗСУ, у тому числі представників військкоматів. Цей деструктивний контент масово підхоплювали російські пропагандисти для підготовки постановочних сюжетів, зокрема для міжнародної аудиторії. Також фігуранти поширювали інформацію про місця дислокації та маршрути переміщення українських захисників. Ці координати агресор міг використати для здійснення прицільних ракетно-дронових ударів по місцях перебування сил оборони. Харків'янам не треба їхати світ за очі, щоб пройти реабілітацію після поранення чи хвороби. В місті відновив роботу центр протезування та реабілітації. Він приймає і військових, і цивільних. І цьогоріч до медиків центру вже звернулись 60 пацієнтів. Більше розкаже Оксана Нечепуренко. Щодня харків'янка Світлана Здоровко грає у футбол на спеціальному тренажері. Це одна з вправ, яка вчить її вправлятися з протезом ноги. Треба при допомозі правильно двигать бедрами, ну, устойчивость ловить, и ловить мячик, подбрасывать его по возможности меньше всего, чтобы он касался земли. Ногу ампутували Світлані не так давно. Жінка хворіє на діабет, каже, сталися ускладнення через війну. Пошли нерви сильні, у мене внучка замужем за воєнним, ми не знали 2 місяці, де вони, і пішли в ухудшення. До Харківського центру протезування та реабілітації жінка прийшла на милицях, ледь могла впоратися з протезом. Тепер до дочки та онуків повернеться більш мобільною. Я сюди попала, я думала, чесно кажу, я не навчусь. Навчити користуватися протезом пацієнта можна 3 тижні, кажуть медики. І називають цей процес одним із найважливіших у реабілітації.